Добрий день! Вітаю наших глядачів. І сьогодні з нами на зв'язку Катерина Кушнір, начальник відділу культури, туризму та культурної спадщини Визирської сільради. Вітаю, Катерино! Доброго дня! Сподіваємося, що і день буде добрий, і далі усе у нас буде добре. І ось що для цього робиться у Визирській громаді, це до вас перше питання. Так як я відповідаю за культуру у Визирській громаді, то, звичайно, ми дбаємо про те, аби морально підтримувати наші Збройні Сили, підтримувати мешканців громади, тому що культура – це бальзам для душі, як я це називаю. Адже не дивлячись на те, що відбувається в нашій країні, не дивлячись на жахливу збройну агресію Російської Федерації у відношенні до України, ми намагаємося жити далі. Ми показуємо, що для нас життя не зупиняється, бо ми вільні українці, в наших жилах тече кров вільних козаків, і ми ніколи не можемо стати на коліна, як того хоче наш дуже добрий сусід. Власне, те, що стосується культури, культура живе, культура намагається всіляко розвиватися. Ось зараз наша культура освоює такий новий для себе вид роботи, як зйомки кліпів. Вже стало доброю традицією, напевно, що ми регулярно щось знімаємо щось цікаве. Ось були останні свята, День Конституції України, День громади буквально декілька днів тому. І культура по-своєму привітала. Звичайно, минулого року планувалося День громади, 3-ю річницю відзначити у першотравневому, тому що це повинно було бути перехідне свято, першотравневе повинно було приймати цього року День громади. Були геніальні просто задумки, дуже цікаві задумки, і, на жаль, ми не змогли їх втілити у життя, але я переконана, що, напевно, наступного року ми відсвяткуємо гучніше, ми відсвяткуємо більш драйвовіше, тому що наша нація, українці, не дивлячись ні на що, ми тримаємо стрій. Мені здається, що зараз дуже потрібно розказати про команду, культурну команду Визирської громади. Дійсно вдалося сформувати дуже класну команду, потужну, сильну, з професіоналів. І сьогодні ми це вкотре доводимо, тому що ми маємо класний результат в результаті, ми маємо нові знання і ми маємо відклик від людей, для яких, власне, це все і робиться. Я дуже вдячна нашим працівникам культури, бібліотекарям, які завжди підключаються, включаються в роботу, якщо це потрібно, якщо це необхідно, а необхідно це завжди. І всі роблять свою роботу не просто на 100%, а на 200%, напевно. Звичайно, є десь певні такі нюанси, яких би хотілося уникнути, але це робота, і ми розуміємо, що творчі люди, вони трішки іначе, вони не так мислять, як звичайні люди. Але в цьому є свій цукор, як можна так сказати. Тому що через такі ось, власне, творчі баталії наші ми дізнаємося щось нове, ми народжуємо нові ідеї, ми креативимо і, як наслідок, маємо класну роботу. Творча і культурна команда Визирської громади ще освоює слідуючу діяльність – видання книжок. Розкажіть про це. Так, це насправді такі книжки, що ми робимо для себе, це наші пам'ятні такі моменти, тому що ось, наприклад, зараз у війну ти їх переглядаєш і розумієш, що як класно ми жили. Ми дивимося і розуміємо, що там були також певні свої негаразди, певні технічні проблеми, нюанси. Але ти дивишся ось ці світлини в книжках і розумієш, що в тебе було таке прекрасне життя, яке, на жаль, зараз хочуть у нас забрати. Але першою такою ластівкою у нас стала ось така книжка, це звіт за 21 рік. Звичайно, ми кожного року, в кінці року, ми звітуємо для обласної адміністрації, ми там певні роботи проводимо, але це така наша ілюстративна робота. Дуже класно, що зараз вона є в майже кожному будинку культури. Нам вдалося так надрукувати декілька екземплярів. Тут, скажімо, є все. Починаючи з початку року нашого,
його там і закінчуючи карантином, і класними новорічними святами, які в нас були минулого року. Переглянути цю книжку, може, напевно, кожен бажаючий, хто займається у будинку культури чи відвідує будинок культури. Це така наша пам'ять, і я вже для себе прийняла рішення, що кожного року ми будемо видавати ось такі книжки. Такі книжки будуть у бібліотеках, аби всі могли переглянути, тому що дійсно тут залучено дуже багато людей. І такою символічною і пам'ятною книжкою для нас це стала книжка до золотого ювілею Визирських Сурм. Вона залишилася у наших поважних гостей, які були на церемонії нагородження. Вона, звичайно, є у мене, вона є в нашій бібліотеці у Визирці. Це також така цікава робота, тому що тут зібрані світлини від початку створення оркестру в 72-й рік, момент їхнього становлення. Тут зібрані дуже цікаві такі матеріали, наприклад, коли пан Скочопець отримував звання заслуженого працівника культури, а це дуже таке почесне звання. Є, наприклад, світлини 40-річчя оркестру, тобто це 10 років тому. Такі цікаві моменти з відпочинку, з життя оркестру за 50 років. Я вважаю, що навіть коли говорять, що світлини роздруковані, вони вже відходять у минуле, тому що цифровізація відбувається, все можна зберегти там на флешці, на жорсткому диску, на телефоні. Але це такі моменти, коли ти можеш зайти і в будь-який час переглянути саме збірку на певну тобі тему. Можна поглянути, як там, наприклад, розвивався оркестр. Можна подивитися, яким було наше життя у 2021 році, як ми працювали, що зробили, якісь, можливо, навіть помилки згадати, які б ти не хотів у майбутньому повторити. Тому така практика, вона цікава, і на майбутнє, для майбутніх поколінь, я думаю, вона також буде такою цінною, тому що це світлина, це пам'ять, яку ти можеш тримати у руках, а не просто дивитися. Це дуже добре. І це нагадування про життя, до якого ми повинні будемо повернутися. Багато планів, дуже багато ідей, я знаю, і в громаді в цілому, і в відділі культури, це зрозуміло. Але коли йдеш вулицями громади, життя продовжується, і комунальні служби працюють, що і люди якось, ось так продовжують життя. Так, ми бачимо, що, можливо, десь трішки зменшилася кількість людей. Все-таки люди від'їжджають. Ми розуміємо, у кожної людини своя психологія і сприйняття подій, які відбуваються. Але до нас приїжджають, наприклад, люди, які тікають від війни. Тобто ми для них стаємо тимчасовим домом, тимчасовим прихистком. І, власне, ці ж люди також бачать, що наша громада розвивається. Ці люди приходять до нас, наприклад, плетуть сітки. Тобто роблять свій вклад в перемогу нашої України в цілому. Але якщо ти вийдеш на площу будь-якого села чи там в центр села, то видно, що прибирається завжди, сміття вивозиться завжди. І, до речі, не дивлячись на те, що в нас в країні війна, Визирська громада продовжує безкоштовно вивозити сміття від мешканців громади. Тобто ця соціальна практика, так від неї не відмовилися. Квітнуть квіти, прибирається завжди і скрізь. Навіть у маленьких селах там також дбають про благоустрій. Окрім того, що, до речі, ми беремо участь у певних грантах та програмах для того, аби і надалі продовжувати розвиватися. Тобто ми розуміємо, що чим більше ми робимо для відбудови громади, для розвитку громади, для розвитку області, для розвитку всієї України, тим швидше ми наблизимо цю перемогу. Але ми зараз, ось така тилова громада, скажімо так, бо ми працюємо в тилу, ми повинні зробити все, аби до нас це й не дійшло. Тому ми забезпечуємо 28-му бригаду там певними їхніми потребами. Планів дуже багато, і я думаю, що від них ми не відмовимося. Ми будемо і надалі працювати над тим, аби громада розвивалася, громада могла якимись зусиллями показувати, демонструвати, що ми сильні наперекір всьому. Ми можемо навіть під час війни будувати плани такі, аби потім це була прям ідея вау. Хочеться, аби ми вже
накрили столи для нашої громади і, напевно, не один день святкували перемогу, бо хочеться спокою. І я переконана, що ми обов'язково переможемо. Дякую за участь у програмі, за позитив, за бажання жити, творити і бачити позитивні перспективи для нашого життя і Визирської громади у тому числі. Катерина Кушнір, начальник відділу культури, туризму та культурної спадщини Визирської сільради, сьогодні була з нами на зв'язку. Дякую за участь у програмі і до нових зустрічей!